До Дня захисника України в Українському домі презентували виставку державних нагород України. Уперше в одній експозиції представили не лише усі діючі державні нагороди, а й відомчі та громадські відзнаки, якими вшановують наших захисників. Відзнака президента за мужність стала першою нагородою для героїв України. Її було затверджено ще на зорі Незалежності. Зірки удостоювали військовослужбовців, працівників правозахисних органів та інших громадян за виняткові особисті мужність та героїзм. А хрестом відзначали за заслуги в зміцненні обороноздатності безпеки України. З часом замість цих нагород було запроваджено орден за мужність 3 ступенів. Саме ним нині найчастіше вшановують воїнів АТО. Хлопців потрібно завжди відзначати, тому що військовий – це військовий, це його труд. І люба відзнака – це, знову ж таки, показник його відданості державі, відданості народу. Організатором заходу громадській організації «Всеукраїнське об'єднання громадян країна» вдалося зібрати найбільшу колекцію державних нагород і вперше показати її загалу. Большую помощь оказало Державное управление справами, администрация президента и банкнотно-монетный двор. То есть доделали то, чего не хватало. Вот. И так получилось, что вот на сегодняшний день это единственная в Украине полная коллекция наград. Полной, такой нету нигде, даже в государстве. Широко представлені відзнаки громадських організацій, які співпрацюють із силовими відомствами. Приміром, Всеукраїнське об'єднання громадян країни започаткувало для захисників України низку нагород. Так, бійців АТО заохочують орденами за вірність присязі, єдність та воля, за розбудову України тощо. А скажімо, жінок, учасниць АТО та матерів героїв відзначають медаллю за мужність і самовідданість. Чільне місце в експозиції посідає стенд з відомчими заохочувальними відзнаками Міністерства оборони України. Они проходят через государство, утверждение, анализ, то есть там это достаточно сложная процедура. То есть это полноценные награды 2-го уровня после государственных. Усі охочі побачити, чим відзначають наших захисників, матимуть таку нагоду до 20 жовтня. Марія Сальник, Євген Солодовник, Час Че.